Друзі, а ми продовжуємо наш бадьорий раночок. І до нашої студії долучився музичний гурт The BC Band. Хлопці, доброго раночку. Привіт. Доброго ранку. Привіт всім. Доброго ранку. Розказуйте, з чого починається ваш раночок? Ми завжди, от таке у наших творчих, крутих гостей, завжди таке питаємо. Угу. Богдане, розкажіть, будь ласка. Трошечка чаю, зарядка. А не кава? Ні, кава не п'ю. Я желудочник. Зарядочка, розміночка, отжимання, все, душ, пробіжка, кожен ранок. Так само. Так само, так. Просто наш ранок починається трошки пізніше, насправді. Ви сови, не жайворонки. Так, ну по собі точно скажу, що так. Богдан, мені здається, так само. У нас професія така, що у нас репетиції починаються об 11, але вистави ми закінчуємо там о 10 вечора або там навіть пізніше, тому у нас такий графік. Ну і давайте трохи ближче до вашої творчої діяльності. Розкажіть, можливо, хтось не знає, можливо, хтось забув після вашої перемоги у X-Factor, як загалом з'явилася ідея створити от такий бенд і назвати його The BC Band-ом? Коли ми починали взагалі цим займатися, ми почали, коротше, працювати в одному театрі. Працювали, і на один із капустників вирішили зробити творчу програму. Це було 8 березня. 8 березня це було. Це скоро річниця буде. От. І зібралися без назви, ми просто співали пісень. А потім зрозуміли, що, як каже Богдан, що коли сиділи на кухні і співали свої серйозні пісні, то поняли, що треба щось зробити совмісне і, можливо, веселе. Так вони вийшли, да, бать? Да. Да. І потім якось воно... Ми виставили один раз по приколу в Фейсбук відео, і ми побачили, що воно починає набирати репости, то люди, там, фідбек якийсь, типу, отримуємо від них. І ми подумали, давай ще щось запишемо, давай ще. Ну, просто всі наші пісні, вони такі ліричні. Ми позиціонуємо себе як весела група з грустними піснями. Вони всі ліричні, типу, але вони смішні. Це такий... Найвища якість людини – це вміння сміятися над собою. От цим ми і займаємося. Наскільки я знаю, потім ви пішли на X-Factor. Це було вашою такою відправною точкою у вашій кар'єрі. Як загалом вплинуло на вашу подальшу творчість участь у X-Factor, ну і, власне, перемога? Вплинуло дуже досить позитивно. Вплинуло позитивно. Ні, насправді це був дуже крутий досвід, тому що кожну суботу, да, це по суботам було, коли в тебе кожну суботу прямий ефір, на якому ти маєш заспівати дві пісні без фонограми, і з підготовкою, підготовчий період до цього складав 5 днів, навіть 4, бо понеділок був, чи неділя у нас були вихідні, тобто... Це достатньо тримає тебе в тонусі, і надалі це навчило якось спокійніше відноситися до таких речей, як там прямий ефір. Ми вивчили, що таке ПТС-ка. Да, ми поняли, як це називається. От. Ні, насправді, і далі все, що ми робимо, звичайно, відбувається, скажімо, під егідою того, що переможці X-Factor – це дуже знакова подія все-таки. Але... Ну, коротше, воно відкрило нам дуже шляхи. Ми зняли там кліп з Настею Кам'янських дует, ми там записали альбом після цього. Ми ми відчули, що таке концерт з групою на сцені, коли стоїть бенд, ми зібрали круто, прям забисли бенд, став бендом ось після X-Factor. Потім, звичайно, там через пандемію почались ці всі болючі дуже такі пропуски в нашому велосипеді, але зараз знову виходимо, знову встаємо і скоро випускаємо нову пісеньку. До речі, пандемія дуже по-різному вплинула на артистів. Дехто взагалі потух і взагалі кар'єра пішла на спад, а дехто навпаки як сприйняв це за час для творчості, для створення нових кліпів, для пісень. До якої когорти належите ви? Ну, перші 2 тижні ми належали до когорти тих людей, які не виходять із дому. І так якось, ну, ми закрилися і перелякалися. Це був такий складний період. А потім ми трошечки взяли себе в руки і почали контактувати зі світом в плані того, що Інстаграм, Фейсбук – це були прямі ефіри. Там в один із, десь, по-моєму, через місяць після початку карантину ми зібралися вдвох, взяли телефон
поставили Інстаграм і зробили перший наш прямий ефір, онлайн-концерт. Після того ми зробили концерт на платформі СТБ в Інстаграмі з СТБ. А, точно. Да. І потім у нас був ще один квартирник, ми зробили такий теж онлайн і зняли навіть пілотну серію нашого ЗБС-шоу. Ого, а розкажіть про нього детальніше. Це ще такий секрет, так, звичайно. Ну давайте, пробуємо. Трошечки привідкрити нашим глядачам. Ми думаємо так, що поки ми молоді і відкриті до всього, що з нами відбувається, потрібно хапатися за це. І ми ось карантин на нас вплинув дуже круто, тому що ми там і Владик за цей карантин записав сольний альбом, я випустив сольну пісню, зняв сольний кліп, і Владик зняв сольний кліп. Ми постійно пробуємо. Ідея шоу прийшла, і ми почали його записувати одразу, як там закінчився перший карантин. Шоу, звичайно, записи шоу. Класне шоу, коли приходять гості. І вся ідея цього шоу в тому, щоб відомі люди розповідали, як вони починали. Помімо, це головна тема. І щоб глядачі, які це дивляться, розуміли, що немає нічого неможливого. Якщо ти точно знаєш, що ти в правильному напрямку рухаєшся, то все вийде. Ну, ми насправді просто відзняли ще дві передачі. Одна в нас трошечки не вийшла в плані зі звуком, були проблеми, і перша монтується. І, коротше, ми так чуть-чуть розстроїлись, і це все в такому, поки що в режимі шукаємо формат цього шоу, тому що і поки не хочемо випускати цей недороблений, скажімо, матеріал. Щодо творчої діяльності у плані співів. Чи виходять нові треки, чи пишете нові пісні, чи знімаєте нові кліпи? Ми написали кілька нових пісень. Насправді у нас є дуже багато матеріалу, який лежить і чекає свого часу. Тобто є записана пісня одна, є записана пісня інша. І вони просто, всі ми знаємо, який був час, вони чекають свого виходу. Тобто презентація будь-якої пісні має відбуватися на людей. Зробити це в інтернеті дуже складно. Зібрати велику аудиторію в інтернеті складніше, ніж це зробити через зал. Коли відбувається конект із залом і коли презентація відбувається все-таки на людей, це дає поштовх цій пісні надалі працювати. От. Тому ми чекали і от зробили пісеньку «Маски». Саунд-продюсером виступив Артур Даніелян, і от ми її будемо. І ми її будемо 5 березня презентувати в Болтрумі, тому як у камеру дивиться. І всі пишіть нам в Інстаграм, приходьте на концерти і кайфуйте. Да. Чи можемо зробити ексклюзив для наших глядачів і хоча б приспів нової, крутої пісні від вас почути? Приспів, та можемо повністю. Давайте. Як скажете, давайте. Друзі, зараз буде точно ексклюзив, тому що дійсно презентація нової пісні ЗБС Band прямо у студії «Правда тут лайв». Твої глаза вдруг засіяли, наче два алмази. Я їх побачив, коли розгружав свого КамАЗа. Я поняв зразу, що у нас з тобою складеться пазл. Твоєю красотою оказався зв'язан. Не кости по тормозам, скажімо, мадам. Ні, я не бик, я пишу пісні, хочу бути з тобою в місті. Як не віриш, то включай шазам. Хочу з тобою начать, бач на мене вже кричать. Надо далі розгружати. Мені плювати захотів, без нав'язаних потів тебе узнати. Давай знімемо маски, давай знімемо маски і добавимо без опаски в наші чувства краски. Давай знімемо маски, давай знімемо маски. Хочу бачити твої губи, а не тільки глазки. Ми три рази вже ходили на обід у KFC, но не бачив ще улыбки на твоєму лиці. Даже були ми недавно на крутому кінці, все одно її не зняла даже в самом кінці. Наша забобонниці, ось уже рука в руці, і я чисто собираюсь бачити уточений палець безім'яний в золотому кільці. Ну якби я раніше знав, то б не думав, не гадав. Після года моїх ласок ти зняла із себе маску. Я впав.
тебе, наверное, тоді тобі сказав. Давай знімем маски, давай знімем маски і добавим без опаски в наші чувства краски. Давай знімем маски, давай знімем маски, хочу бачити твої губи, а не тільки глазки. Клас, клас. Я думаю, що точно наші глядачі оцінять такий ексклюзив. А тепер розкажіть детальніше, можливо, кому присвячена ця пісня, для кого взагалі, і яка ідея була виникнення цієї пісні? Миколайович? Я скажу так, що навколо стільки всього відбувається, такого, ну, дуже страшних речей, серйозних речей. Зараз світ зіштовхується з якимось невиданими до цього. І ми подумали, що спасе все гумор. І ми подумали, що давай випустимо пісню про те, що відбувається, але з цим самим. Маски, вони ж різні бувають. Вони бувають як медичні, як карнавальні, театральні маски. Це маски, які носять люди. Маски для ліца, да, там пачки різні, все таке. І ну, люди часто навіть носять маски, гримаси серйозних або злих людей, які теж ми б хотіли, щоб люди періодично знімали, посміхалися один одному. Ми колись на одному з інтерв'ю сказали про те, що якщо навіть людина йде в плеєрі і слухає The Busy Band, і в неї на обличчі з'являється усмішка, то ми не зря цим займаємося. Це дуже круто, хлопці, дійсно дуже круто. А розкажіть, чи думали про колаборації? Тому що зараз дійсно час колаборацій, всі молоді і навіть зірки вже такі з відомим ім'ям намагаються скооперуватися з іншими і от таким чином просунути себе. Можливо, думали про таке? Думали. У нас було, ну, у нас вже була з Настею колаборація з НК. Потім ми дуже хотіли колаборацію з Олегом Винником. Навіть пісню написали. І досі така ідея є. Сльози покинутої дами чиєїсь мами. От. І да, ця ідея є. Ми думаємо, що це було б дуже круто. Це на рівні ідеї. І насправді я рік тому написав Олегу, і він написав: хлопці, я з радістю, присилайте демку, будемо слухати і будемо розбиратися. Ну, знову ж таки, через цю творчу паузу поки що це все на рівні ідеї. Всі зараз. Олег вже був у вашому сезоні якраз, так? Так, де X-фактори? Да, він наш. У нас є зв'язок. Маємо. Супер. Не можу забути вашу дебютну пісню у X-факторі. Можете заспівати хоча б на морозі? Так. Ну дійсно, аби підняти настрій усім нашим глядачам, тому що це дійсно круто. Давай. Там просто каподастр, я його не взяв з гримерної, але я думаю, ми справимося без нього. А я на морозі голий, а ти на морозі тупа, я стучу у твої двері. Ти мене не хочеш слухати, а я на морозі голий, а ти на морозі тупо третій час стучу у двері. Ти не окриваєш, суха на душе, суха на душе, суха на душе, ти в душе. Ти мене не хочеш слушати на душе, суха на душе, суха на душе. Продовження шукайте на нашому ютуб-каналі. Ну-ху. Клас, клас, точно. Хоч уже і не морози, але пісня досі актуальна. Теж, ми на морозі там написали насправді хвилин за 15-20, просто взяли акорди, придумали смішну історію і записали на диктофон. І потім на наступний день ми думали, давай щось знімемо на неї, давай. Да, взяли мобільний телефон, попросили нашу дівчинку, яка була по мережам, тоді Даяну, дали їй телефон, сказали, ти знімай. Ідеш туди задом, отак, а ми йдемо на тебе і співаємо. От куди ти підеш, туди ми за тобою підемо. І так зняли за два дублі і виклали зразу ж на Ютуб, на Фейсбук і пішли. І воно полетіло просто, ну, класно. Ми навіть познаходили кавер. Кавера, якісь реперські там мінуси, якесь клубне на морозі, ще коли вона була на стадії ось такого відео, звичайно.
Супер, це прекрасно. Це дійсно видно, що оцінюють творчість. Часто бачила вас у фільмах. Розкажіть, як вдається поєднувати гру в кіно і, власне, співочу кар'єру? Ще й театр. Ще й театр. Артисти театру – це першочергово. Так, так. Насправді ми артисти театру «Золоті ворота». Наша вкрічні 7А, бо часто, коли кажуть, а це той, що на золотих. А, це там на золотих, так, да, я понял. Ні, це наша вкрічні. Трохи не на золотих. І все можна поєднувати, якщо правильно розподіляти свої сили і уміти створювати графіки і мати гарних менеджерів. Ми просто подумали, все виходить. Подумали, що життя одне. Чого? Ну, якщо і тут, і це проходить, і це проходить. Ми завжди займалися музикою, якби вдома на кухоньці там щось писали. Але паралельно навчалися там в театральному, в Карпенка Карого. Потім потрапили до театру. Паралельно у нас з'являлися зйомки там в кіно. Спочатку десь там епізодики з підносом, потім вже там якісь лінійні, потім великі. І ми подумали, чому ні? Ну чому ні? Ну, знімальний період займає там, якщо це 4-серійка, наприклад, то це 16 змін, це 16 днів. Тобто з них у тебе там може бути 10 знімальних на місяць. Тобто ти 10 днів знімаєшся, і там в тебе є 4-5-6 вистав в театрі, інші 6 днів ти граєш в театрі, інший час вільний ти займаєшся музикою, придумуєш нові ідеї для кліпів і. Тому кайфувати від всього. А давайте так, яка роль найулюбленіша і яку б хотілося ще й зіграти? В кіно? Так, так, так. Кажи, Віктор. Ну, немає такої найулюбленішої. Я на СТБ колись грав, просто мені сподобалося, що це був вихід із зони комфорту. Я грав слідчого, я був молодшим лейтенантом, так, і, по-моєму, 8 серій там було «З волками жить», я відпрацював от, в формі, з іголочки проходив. Оце мені подобається, бо це було для мене в новинку, я також не робив. От, може. Ну, а в мене найулюбленіша є серіал «Затмєння», «Затемнення», це вже 2 роки йому. І там це перша така головна, перша серйозна, з дуже крутим акторським складом, з дуже крутим режисером. З дуже крутою командою. Я пам'ятаю, що процес був кайфовий, що потім вийшло це все кайфово. І по цей день я отримую фідбеки там пару раз на тиждень. Хтось пише, що ой, подивився там «Затмєння», подивився, хоч 2 роки вже пройшло після прем'єри. І це дуже приємно. Я б хотів ще більше ось такого там соціального чогось такого. Мені подобається. Клас. А от у вас тісно переплітається музична кар'єра і акторська. Чи не планували якийсь сингл до кіно, до серіалу написати? Ой, хотілося б насправді. Я про це давно вже думаю. І часто виникає ідея, навіть там, коли відбувається затвердження в кіно, я не упускаю можливості режисеру сказати про те, що, ну, якщо що, то можна ще саундтрек зробити, якщо треба. Ну, поки що не вдалося ще. А в мене є в цьому ж «Затемненні» є одна сцена, де я співаю свою пісню. І там прям сцена побудована на тому, що я граю на гітарі. І це було так круто, що це взяв і увіковічив щось. І ти думаєш, клас. Клас, це дуже круто. А насправді не виходить, тому що у серіал, ну, формат серіалу, це певний формат музики під нього. І ну, я не знаю, мені нещодавно подружка там позвонила, каже, ми зараз заробимо кіно, потрібна там пісня. Пісня там така-то, така-то, про таке-то, ось референс напиши. Я щось сидів, писав, щось взагалі, не можна, тому що має бути якась така проста історія. А ми все весь час отак от все закручуємо, викручуємо, але це працює. Ти коли розказав, вибачте, то я згадав, в мене є пісня. Я буду любити тебе вічно. І я буду любити тебе вічно, це одна, але цей серіал не вийшов. А інше я для короткометражки писав, точно. Да, були випадки. Ну, це круто. Всі ми люди, і у всіх бувають курйозні якісь випадки. Розкажіть, чи бували у вас, можливо, під час концертів, під час «Х-фактору», чи, можливо, на знімальному майданчику? Якісь такі суперкурйозні трешові штуки. Ой, ну, прям трешові, це ж нельзя таке казати. Тут в ефірі. Да, в ефірі ні. А таке було, що, ну, я... Що можна згадати? Я згадую завжди суперфінал, коли в мене не працював мікрофон, а на пісню «Птіцю» ми сиділи там на такій конструкції, яка ще була
така зігнута, і трималися просто металічною штукою. Тут воно фізично складно? Да, воно притримувало. Ми на такому мосту були. І в мене не працював мікрофон, і вже ефір, вже початок, тобто там вже відлік іде до початку ефіру, а це було не працює. І вийшов Бідняков, Андрій вийшов і почав затягувати час, поки мені поправляли, там міняли мікрофон. І, ну, це був такий страшненький случай. Ну, це було, так, да, це було дуже стресово, тому що, ну, прямий, все. 3, 2, 1, в кил. А тут щось полетіло. Що, да. Ну, і все, і всі бігають так по сцені. Тут камера знімає Андрія, там, ми паралельно щось там злазимо з цього мосту. Я пропускаю Владіка, щоб він зліз, потім щоб заліз. Ну, коротше, це, ну, так, да, ну, потім ми посміялися, думаємо, ну, класно, що таке стається. Класно, що стається. Було б гірше і скучно було б, якби цього не ставалося. Так, дійсно, було б дуже сумно. Ми теж працюємо в прямому ефірі, різне буває. Ну, і, друзі, давайте на завершення. Побажайте щось нашим глядачам. Від себе, від The BC Band. Ну, ми б хотіли поздоровити наших прекрасних жінок з прийдешнім святом. Так? Так? Ти так подивився на мене, яких жінок? Яке свято? Що? Я думав, що ще ж довго, а потім думав, да, вроді недовго. Та ось скоро. Ми, так, зі святом. І ми завжди кажемо про те, що любіть людей. І дай вам Бог здоров'я всім. Це найголовніше. Супер, дякую вам за такі теплі побажання, за прем'єру пісні, за те, що запалили наш раночок. Нагадаю, друзі, що у нас у студії був гурт The BC Band, а ми рухаємося далі. Друзі, дякую, що переглянули це відео. Сподіваюся, вам було цікаво. І обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, аби постійно бути в курсі найактуальніших та найцікавіших подій в Україні. Ох, скільки ви корисного дізнаєтесь, подивившись наші відео. А для того, щоб бачити їх більше, тисніть дзвіночок, і ми будемо з вами завжди.